28 березня у Києві провели четвертий матч серії фінальних ігор плей-офф. І це могла бути остання зустріч у сезоні, якби Кременчук не зібрався та не вирвав вольову перемогу. Перший період розпочався за перевагу господарів, як і минулий матч. На 11-й хвилині нападник «Сокола» Василь Юрій Кичан обіграв воротаря Кременчука та закинув першу шайбу у четвертій грі фіналу плей-офф. Але за кілька секунд кременчужанин Гліб Варава, коли його команда грала у більшості, реалізував момент та зрівняв рахунок. Дуже гарний період, команди борються до кінця. Дуже гарна гра. Сьогодні перед обідом командою зібрались та з тренером все розібрали. Граємо сьогоднішню гру і перемагаємо. Протягом перших двох періодів перевага була у хокейного клубу «Сокіл». На 38-й хвилині матчу, завдяки другому влученому китку гравця «Сокола» Василя Юрія Качина у більшості, команда господарів знову вийшла вперед. Таким чином, хокейний клуб «Сокіл» був за 20 хвилин від перемоги у матчі та серії плей-офф. Ми були заряджені на перемогу після першого, коли було 1-1, і після другого. Тому ми будемо продовжувати боротися і перемагати. Треба бути сфокусованим і продовжити грати в активний хокей, як ми граємо. Але радіти киянам було зарано. Після другої перерви гравці хокейного клубу «Кременчук» заграли більш активно та агресивно. До середини третього періоду нападнику «Кременчука» Святославу Тимченку вдалося реалізувати дубль. Завдяки цим двом шайбам нашим землякам вдалося перевернути гру. Хлопці, може, десь не дуже впевнено грали перші два періоди, але в третьому, вже коли, так скажемо, не було що втрачати, то так завелись, ми перейшли в три п'ятірки грати і, мабуть, бажання було таке через край. Головний тренер «Сокола» Костянтин Сімчук намагався виправити ситуацію та змінив воротаря на шостого польового гравця. Але в результаті на останніх двох секундах кияни пропустили у порожні ворота. Рахунок 2-4. І тепер хокеїстам потрібно готуватися до вирішальної гри. Трошки Кременчук був сильніший, додали в третьому періоді, забили гол, такий, скажімо, який ми не повинні були пропускати, звичайно. Тому і програли. Такі ж у нас дві команди більш-менш рівні, тому і такий результат. Одна хтось з команд там в третьому періоді додає і виграє гру. Вчора ми додали, виграли. Сьогодні Кременчук додав, виграв. Рахунок фінальних серій плей-офф наразі 2-2. Вирішальна п'ята гра за дорогоцінний чемпіонський кубок відбудеться 31 березня на домашній арені хокейного клубу «Кременчук». Побажаємо нашим перемоги. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.